Це приміщення комунального підприємства «Медичний реабілітаційний центр Озернянський» у селі Озерна на Тернопільщині. На базі цього медичного закладу громада вирішила створити центр для фізичної та психологічної реабілітації ветеранів війни, розповідає виконувач обов'язків головного лікаря цього медзакладу Андрій Польний. В нас заплановано два корпуси. Основний корпус – це буде для проживання і надання медичних більш послуг, і інший корпус. В цьому приміщенні буде відбуватися власне процес відновлення хлопців після травм. Це будуть спортивні зали, де буде власне відбуватися навчання, знову ж таки ходити, функціонувати, займатися повсякденними справами. Це от буде великий зал і відповідно кабінети лікарів, реабілітологів, ерготерапевтів, які будуть проводити дані процедури. У громаді є близько 200 ветеранів, розповідає виконувач обов'язків сільського голови Назар Романів. Каже, більшість з них потребують реабілітації. Рішенням сесії Озернянської сільської ради від 7 березня 2024 року номер 2250 було прийнято рішення про розробку проектно-кошторисної документації щодо проведення капітального ремонту приміщень некомерційно-комунального підприємства «Медичний реабілітаційний центр Озернянський». Відповідно, на наступному пленарному засіданні ради від 26 березня було виділено кошти в сумі 150 тисяч на розробку проектної кошторисної документації, відповідно, і експертизи. І тоді вже, коли була розроблена документація 12 липня цього року, було затверджено проектно-кошторисну документацію і виділено кошти в сумі 8,5 мільйонів на проведення капітального ремонту. Але проте сума всіх коштів зараз недостатня, оскільки проектна документація розрахована на 11 мільйонів 400 тисяч гривень. Тому ми ще шукаємо інші варіанти, тобто якихось донорів, щоб дофінансувати даний проект і реалізувати його. До створення реабілітаційного центру для військовослужбовців долучилися 29 ветеранських організацій області. Щоб реалізувати проект, знайшли благодійників, розповідає голова обласної профспілки учасників бойових дій та військовослужбовців Євген Степанов. Ми анонсували утворення цієї реабілітаційної лікарні на всіх форумах, які ми проводили. Це на Раді ветеранів при ОДА, ніхто не звернув увагу і не захотів навіть нас слухати в той час. Це на міжнародному форуму «Ветерани. Шлях додому», де в нас цьому була присвячена ціла медична панель. У нас були присутні представники іноземних компаній, які кажуть, давайте почнемо, ми забезпечимо вас обладнанням, забезпечимо вас всім необхідним. Червоним Хрестом в нас була зустріч, приїхав регіональний представник, був на цій лікарні, пройшовся по кожному кабінету, провірив, составив список, що необхідно. І додатково в нас ще були розмови з ректором нашої академії на рахунок того, як нам забезпечити професійними лікарями-реабілітологами. Ветерани війни потребують не тільки фізичної, а й постійної психологічної реабілітації, каже ортопед-травматолог обласної клінічної лікарні Сергій Гаріян. Щотижня ми отримуємо нових військовослужбовців з важкими пораненнями. Домінуючі поранення – це є важкі пошкодження кінцівок. Поки вони працюють з нами, тобто пацієнтам ми виконуємо операції, реабілітуємо, виконуємо ранню реабілітацію, вони знаходяться в режимі, режимі бою, тобто вони борються за себе, вони борються за своє здоров'я. Коли цей процес зупиняється, часто ми бачимо цих пацієнтів в ідеальному періоді, через рік, через два втраченими. Втраченими, тому що, напевно, їм необхідна була ще додаткова психологічна реабілітація. Тобто ці пацієнти, ними треба займатися, напевно, постійно. Після того, як сільська рада прийняла рішення влаштувати на базі місцевого медичного закладу реабілітаційний центр для військових ветеранів, виділила на це кошти з бюджету громади та провела тендер на капітальний ремонт приміщень, управління стратегічних розслідувань в області надіслало листа про недоцільність відкриття такого закладу та запропонувало переглянути закупівлю, розповідає Назар Романів. Лист був від управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області, щоб ми переглянули доцільність з проведеної закупівлі. Але в нас, ми вважаємо, що ми закону не порушили, оскільки дана закупівля, вона йде, тобто і по постанові Кабінету міністрів 590, реабілітація є одним з пріоритетних напрямків видатків. Кошти, які ми спрямували на реалізацію даного
даного проекту, вони були переходили вільним залишком з 2023 року. Відповідно, ми їх використали, спрямували на проведення капітального ремонту, оскільки реабілітація є одним з напрямків, на які можна спрямовувати вільний залишок. Адвокатка Олена Степанова розповідає, представлятиме інтереси ветеранів у державних та судових органах. Вони посилаються на те, що нібито створена робоча група обласною військовою адміністрацією. З'ясувавши, яка це має бути група, я виявила те, що наша обласна військова адміністрація цю групу розширила. Тобто Кабінет міністрів України дійсно дав завдання створити робочу групу за контролем за використанням коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії, державного фонду. Наша Тернопільська обласна військова адміністрація вирішила, що вона таким чином буде контролювати видатки всіх бюджетів, не тільки державного, не тільки цього фонду, а й бюджетів всіх місцевих громад, що є неприпустимим, оскільки всі знають, що органи місцевого самоврядування, державної влади, їхні посадові особи, відповідно до статті 19 Конституції, повинні діяти в тих межах, яких їм надано законом. Крім того, мною було з'ясовано, що і саме управління стратегічних розслідувань не мало права надсилати такий лист, оскільки воно не уповноважене на це навіть його положенням. Це такі юридичні аспекти, але з цього приводу ще є і етичні аспекти. Перед тим, як визначити, чи ефективна ця закупівля, чи ні, слід було, напевно, що поцікавитися в організаторів закупівлі, для чого це саме будуть витрачатися кошти, з якого бюджету ці кошти будуть витрачатися. Однак цього не було зроблено. Жодного запиту на сільську раду чи на комунальне підприємство, некомерційне комунальне підприємство, на базі якого буде створено цей реабілітаційний центр, зроблено не було. Я поцікавилася обласної військової адміністрації щодо того, щоб нам надали протоколи засідань цієї робочої групи. Незважаючи на це, нам відповідь дали, але жодної копії протоколу не надали. Подібний запит було подано і на управління стратегічних розслідувань, де було, ми просили інформацію надати, по яких саме закупівлях вони визначили їх неефективними, нецільовими, і назвати номер закупівлі. Я би могла тоді відслідкувати через Прозоро, що це за закупівлі. Такої інформації нам не було надано. В управлінні стратегічних розслідувань Тернопільській області ситуацію Суспільному поки що не прокоментували. Керівник того не може коментувати. Буде дозвіл з департамент стратегічних розслідувань. Ми являємося управлінням в Тернопільській області, а є департамент, вищестояча організація. Буде дозвіл звідти, ми прокоментуємо. Ми написали до управління стратегічних розслідувань письмовий запит. Також звернулися за коментарем до обласної військової адміністрації. Там нас направили до Тернопільської районної військової адміністрації. Це хороша ініціатива, вона дуже витребувана, тому що такої категорії лікувальних закладів нам є велика потреба, в тому числі в Тернопільському районі. Фактично, це відбувається реконструкція діючого приміщення. Тобто лікарні Озерянської громади. В них є необхідна документація для цієї реконструкції, і вони фактично на стадії початку цих робіт. Передбачено завершення цих робіт у 2025 році. 12 вересня питання реалізації проєкту реабілітаційного центру для ветеранів війни на території Озернянської сільської ради обговорили на нараді за участю начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Негоди, розповів Назар Романів. Було запевнено, що обласна адміністрація буде всіляко допомагати нам як громаді у реалізації даного проєкту. Також було сказано, що за нашого звернення, за наших таких потреб у матеріально-технічному забезпеченні даного закладу також звертатися в адміністрацію і буде надана допомога і також в пошуку майбутніх донорів щодо реалізації даного питання. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.